Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель, і зазвичай ми з вами пишемо петриківський розпис, але зараз сезон писанкарства. Залишилось 2 тижні до Великодня, тож є час підготуватися. Сьогодні я хочу показати вам, як створити писанку просто в домашніх умовах, без якихось там спеціальних інструментів, як то писачок, бо, мабуть, ви моє відео будете дивитися перед самим Великоднем, коли стане питання, як же прикрасити красиво яйця до Великодня, як же розмалювати, і часу замовити писачок у вас не буде. Тож, я покажу вам сьогодні техніку, як зробити це без писачка. На допомогу нам прийдуть писанки Лемківщини. Мені дуже подобаються ці писанки. Вони мають трішечки іншу техніку, ніж відтворення звичайним писачком. На каналі вже є один урок зі створення лемківської писанки за допомогою шпильки. Сьогодні ми будемо створювати писанку за допомогою ось такого інструменту. Це в мене доц. Я його використовую. Зараз фокусується. Я його використовую для малювання зазвичай. Майстри манікюру його використовують для нейл-арту. Якщо у вас такого немає і немає в магазині поруч, то ви знову ж таки можете взяти шпильку, як я брала в попередньому майстер-класі. Або паличку зі цвяшком. Теж можна. Я переводжу камеру на наш робочий стіл. Знову ж таки, для зручності в мене є аромалампа, в якій я розтопила заздалегідь віск до гарячого стану. Аромалампа обережно, буде дуже гаряче. Якщо у вас немає аромалампи, то можна вмочати просто в свічку. Єдине бажано, щоб свічка була воскова. Чи можна розписувати за допомогою парафіну? В принципі, можна, але віск найкраще прилягає до шкаралупи і не дає фарбі проникнути під віск. І писанка виходить більш рівномірною, більш якісно розписаною. Під парафін буде дещо заходити фарба, але теж розпис вийде. Я ось так прогріваю свій писачок. Які елементи нам прийдуть на допомогу? Ну, це перше. Зернятко. Крап. Протягнута крапелька. Я нагріваю гарно інструменток. Можна порахувати 1, 2, 3. Якщо інструмент не пише, значить ви його недостатньо прогріли. До речі, чим можна замінити доц? У мене є сірник. У кожного є сірник. Те ж саме. Прогріли. Дещо більше крапелька буде, але теж можна прописувати. Так, як і в петриківському розписі зернятко, так і в писанкарстві є ось така крива крапелька. Криве зернятко. Якщо ви малюєте зі мною петриківський розпис, то можете навіть створити цибулинку за тим же принципом, як і в петриківському розписі. Листочок буде прописуватись так само. Ми набираємо елементи зерняток.
Тільки тут не можна створити петушинок. Все ми створюємо за допомогою зерняток. Коротших, довших. Якщо у вас інструмент ДОЦ, то в ДОЦі зазвичай є менша частинка і більша частинка. Меншою більш тендітні деталі. Мені в зразочках, це зразочки зі збірки Віри Манько, зірці українських писанок, мені сподобався номер 28. Давайте його відтворювати. Пропишу таку вервичку, ланцюжок. Я заздалегідь олівчиком собі намітила приблизні лінії. Опорні лінії, згідно якими працювати. З одної сторони ланцюжок я вже прописала, прописую з іншої. Головне давати писачку гарненько прогріватися. Сірник в цьому трохи зручніший, він швидше нагрівається. Така писанка відписується доволі швидко. Цей ланцюжок повинен бути ось тут у колі. Але ця писанка захотіла бути такою. Тепер промалюю квітку, прогріваю інший бік свого інструменту з більшою кулькою. Так як і в Петриківському розписі, всі зернятка будуть дивитися всерединку.
з іншого боку. Я зараз вчуся разом з вами, бо це моя друга лемківська писанка. Я зараз відпрацьовую ось цей рух і намагаюся, щоб в мене вийшла ідеальна крапля. Далі я, напевно, пофарбую і вже по фарбованому шару відпишу ще деякі елементи. Для фарбування я теж зробила такий експериментальний розчин, бо я хочу добитися кольору, який би нагадував хоча б приблизно колір цибулиння. Для цього я змішала помаранчевий колір і трішечки коричневого. Дивлюся, що в мене виходить, бо на першому етапі я не хочу, щоб колір вийшов дуже яскравим. Я фарбую аніліновими барвниками, але можна фарбувати і цибулинням, як зазвичай. До речі, один з традиційних способів фарбування цибулинням – це коли ви розписуєте сирі яйця, а далі кладете сирі писанки, на ніч залишаєте у відварі цибулиння, а на ранок ви відварюєте потрібну кількість часу. Тоді лінії, ті, що сховані під воском, будуть не білого кольору, як при холодному фарбуванні, а злегка жовтуватого на темному тлі. Для приготування відвару цибулиння зазвичай береться дві пригорщі цибулиння на стакан води. Чим більше ви візьмете цибулиння, тим насиченіший розчин, тим темніший у вас вийде. Я люблю готувати концентрований розчин. Він швидше фарбує і яскравіше. А знову ж таки, різні сорти цибулі дають різний колір. Ви можете спробувати фарбувати фіолетовою цибулею. Отримаєте дуже цікавий відтінок. Можна комбінувати, один шар фарбувати в одному цибулині, другий шар в другому. А також відвари можна приготувати з гілочок вишні, а з квітів форзиції дають жовтий колір. Зараз квітне, горіх. Можна брати горіхові сережки для відварів. Природні барвники фарбують в такі в приємні кольори, теплі.
Я вже почистила вдома всю цибуль, тому намагаюсь знайти схожий колір штучних барвників, змішавши штучні барвники. Давайте дивитися, що в нас виходить. Я одну половинку писанки промокну. І, в принципі, колір мені подобається. Він такий не холодний коричневий, а саме теплий. Звісно, цибулиння дає не такий яскравий колір, більш приглушений. Тепер буду дописувати елементи. Всередині я допишу квітку. Для того, щоб було на що орієнтуватися, я поставлю крапочку всерединці, бо пам'ятаємо, як і в Петриківському розписі. Всі зернятка дивляться всерединку. Я трішечки підігрівую писачок на вогнищі для того, щоб було швидше. Ось така, ніби сварга в нас вийшла. Сонечко. І з іншого боку вписую таке. Я вже відійшла від зразочку, який хотіла відтворити. Так вже вийшло. Зате в мене гарнюня нагрівся віск. Проходжусь зернятками по поясочку. Згори вниз. Я дізнатися, де в нас верх писанки буде. Хто знає? Ширша частинка – це завжди низ, а гостренька частинка – це верх. Ніби курячі лапки. Що з'явилось перше? Курка чи яйце? Як ви гадаєте?
ще в мене є ось такий інструмент. Це теж писачок, але писачок з цвяшком. Розігріваю у гарячому воску і поставлю крапочки. Я вибрала цвях з ідеально круглою шапочкою для того, щоб крапочки виходили також ідеальними. Пишіть в коментарях, яку ще писанку з вами відписати. Чи пишете ви зі мною? Чи тільки спостерігаєте? Чи, може, вже відсвяткували Великдень? Але писанки пишуться не тільки до Великодня. Писанки пишуться увесь рік. І по центру таку гарненьку крапочку. Все, далі можна фарбувати. І це буде вже фінальний етап фарбування. Два кольори для цієї писанки достатньо. Пам'ятайте, кожен наступний колір на писанку лягає довше. І якщо перший раз ви фарбували одну хвилинку, то наступний раз ви фарбуєте 5 хвилинок. Або якщо перший раз ви фарбували 5 хвилин, якщо це цибулині, то наступний раз ви фарбуєте півгодинки. Для харчових барвників також буде трішечки довший час. Я фарбую аніліновими барвниками. В мене видуте яйце, воно вспливає, тож я придавлю його грузиком і залишу на 5 хвилинок. Я хочу, щоб вийшов досить інтенсивний, яскравий колір. А якщо ви працюєте на живому яйці, то воно не буде вспливати. Це перевага. А в мене писаночка вже пофарбувалася і я зняла віск. Детально, як я знімаю віск, є в майстер-класі, як зняти віск з писанки. Я тільки розповім, що я беру в праву руку серветку, в лівій писанка, прогріваю на вогнищі і протираю частиночками. Дуже раджу, хто не знає, як це робити, дуже раджу подивитися детальний майстер-клас. Він є в списку відтворення писанки, а також я його прикріплю в описі до цього відео. Дякую всім, хто писав писаночку зі мною. Гарних вам свят, гарних вам писанок і до нових зустрічей!